році. Відшкрябав би смог з північного полюсу, почистив би всі трубопроводи Аляски. Шкряб Rocky Flats, шкряб Los Alamos. Змивайся, блискучий цезій з лав канала, стікай, кислотний дощ з Персифона і Сфінкса, виводься, бруд із Середземного моря, і повернись, лазур. Підсинив би небо над Рейном, відбілив би хмарки до білизни сніжно-білої, промив би Гудзон, Темзу і Некар, виполоскав би озеро Ері від піни, а потім я б кинув усю Азію зараз і змив кров і агент Оранж, закинув дранця Росії та Китаю на віджим, відбилив би запрану центральну поліцейську державу Америки і засунув би всю планету в сушарку, і нехай там